Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Шановні, коли я чую з вуст політиків слово сполучення «українське питання», я розумію, що щось в цьому точно не так. Жодного українського питання не існує. Є війна Росії проти України. Війна не спровокована, а війна геноцидного характеру, війна з метою знищити і Україну, і українців. Тому, коли я чую від китайських партнерів ось цей вислів про українське питання, я кажу симетрично. Будемо говорити про китайський фактор. Ви скажете, що, можливо, з Китаєм не можна так розмовляти, він такий великий, там так багато людей, економіка розвинена. Все це так, але я вам скажу інше. Природою так влаштовано, що виявляється і маленькі мікроби є дуже важливими. І інколи вони перемагають великі такі величезні організми. А Україна точно не мікроб. Просто хочу нагадати, що Україна є найбільшою країною європейського континенту. Отже, наскільки важливою є позиція Китаю в питанні війни Росії проти України і в якому напрямку можуть намагатись розвертати ситуацію китайські товариші? На зв'язку з нами Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю вас. Доброго вечора. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, це сталося вчора, провів телефонну розмову з китайським лідером Сі Цзіньпінем і попросив Китай вплинути на Російську Федерацію в контексті російської війни проти України. Що ви думаєте з приводу результативності такого звернення американського президента до китайського лідера? Я думаю, загалом це вкрай позитивно, що це відбулося, але не через те, що це взагалі вони поговорили, чи Китай вирішив певною мірою примирятися з кимось, ні, такого нема, але це характерно і добре саме в контексті того, що Америка спромоглася стримати КНР, спромоглася задавити їхні тактики, і фактично Сі Цзіньпін зголосився на цей телефонний дзвінок. Історія з цим дзвінком, вона багатомісячна, тобто фактично з січня 24-го року, якщо не з грудня, говорили про те, що необхідно узгодити деталі домовленостей, досягнутих на саміті ОПЕК у Сан-Франциско. Але Китай не хотів цього робити і намагався маневрувати, робити якісь інсинуації, відправляв там якогось Ліхуея та в турне. Ну, ми розуміємо, чим він займався. Головне правильно вимовити ім'я, щоб у відставку не потрапити. Там можна і так, в принципі. Просто не знаю, які досить правила на НВ. Але до чого я веду? До того, що і займався інсинуаціями. Це, звісно, нікого не цікавило. Питання було в тому, коли поговорить Байден Сі, Америка винесе на порядок денний ключові питання. Була мова, що це відбудеться під час китайського Нового року. Затягнулося, це лютий був, да, затягнулося до 2 квітня, але розмова відбулася. Що ми отримали? Ми отримали дві різних позиції на сайті Білого Дому і на сайті уряду Китаю, де Білий Дім виходить з позиції сили, і там дуже чітко це прослідковується в риториці, яка використовується в тексті. Тобто це, по суті, такий перелік вимог, які ставиться перед Китаєм. І дуже така м'яка, прям солодка, скажімо так, позиція з боку Китаю, що Китай все це приймає. І ба більше, в нас Сі Цзіньпін висунув принципи Сі Цзіньпіна з питань взаємодії з Америкою у 2024 році. Нагадаю, що думки Сі Цзіньпіна, принципи Сі Цзіньпіна, щось там він чхнув десь Сі Цзіньпіна, це все джерело права в Китаї, і це певним чином таке собі цементування позицій. Це дивно таке бачити, поки невідомо, як воно розвернеться. Раніше такого не було. І що ми бачимо в цих трьох принципах Сі Цзіньпіна? Що Китай, виявляється, шукає миру, що Китай хоче стабілізації обстановки та світової економічної, і Китай прагне відновлювати довіру до себе. Ну, чому так сталося? Тут причин дуже багато. Американське стримування всебічне. Я, на моє переконання, історія тут про три провалені економічні форуми, які були минулого тижня в Китаї, коли фактично Сі Цзіньпіна не те, щоб прям проігнорували американські представники великого бізнесу і світового, але загалом жодної довіри не проявили, не хочуть повертатися в КНР, інвестувати, вести справи. І провалено великий форум розвитку та в Пекіні, провалено їхній економічний форум а-ля китайський Давос в Буао, чи як він там називається на Хайнані, і форум по напівпровідниках теж провалено. І в результаті маємо дзвінок.
Боже, невже нарешті американський бізнес зрозумів, що вони викохали собі конкурента і суперника на геополітичній арені, накачавши Китай мільярдами, мабуть, трильйонами американських доларів і технологіями. Тобто ви вважаєте, тепер ця концепція змінюється? Це не я вважаю, це межає Міністерство торгівлі Сполучених Штатів, тому що в нас є міністерка Раймондо, яка дуже чітко заявляє, що було стратегічною помилкою інвестувати в одну країну-фабрику. І Америка, диверсифікуючи ланцюги поставок, а ця теза, концепція диверсифікації ланцюгів поставок, вона звучить зараз усюди в світі, в розвинутому світі, скажімо так. І позиція така, що Америка буде інвестувати в різні держави, щоб не допустити розвитку там прориву якоїсь однієї фабрики. І умова для цього – це правила. Це твій порядок заснований на правилах, ліберальна демократія. Тобто партнерство і альянси з Америкою. І тут ми бачимо дуже чіткий перелік країн. Це окрім Японії і Південної Кореї, як таких титанів цього процесу. Є Індія, є нині В'єтнам, який балансує теж, але балансує проти Китаю, скажімо так, нині. Є Таїланд, і от Філіппіни дуже активно в це включаються. Канали диверсифікуються, а Китай стає заброшеною фабрикою. Заброшена фабрика, але чи підтримують це європейські партнери? Та? Тому що ми з вами бачили, що під час минулого візиту президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, ну там звучали інвестиційні плани, не маленькі. Ну коли країни домовляються випускати пасажирські літаки, та, то ці проекти точно не маленькі. Це на багато мільярдів євро. І ось це усвідомлення і розуміння, воно прийде до європейських партнерів? Воно вже певною мірою прийшло. В нас є європейська стратегія економічної безпеки, яка і передбачає цю диверсифікацію цих поставок, і недопущення продажі в Китай чутливих технологій, і загалом згортання інвестиційної політики. В нас дійсно є дві проблеми, вони називаються Франція та Німеччина в цьому контексті, де є бізнеси, які хочуть зберігати свою присутність. В випадку Німеччини це великі дійсно концерни, які і може вже і хочуть вивести бізнеси з Китаю, але це вимагає часу. Так само, як це вимагає часу і випадку з корпорацією Apple. Вона Стім Кук, наприклад, був в Китаї, китайська пропаганда подала це як перемогу, але насправді історія інша. Apple необхідно 5-10 років для того, щоб релокувати своє критичне виробництво в інші сусідні держави, як то Індія, В'єтнам і так далі за списком. Така історія з Німеччиною. Що стосується з Франції, то тут ситуація дещо інакше. З одного боку відбувається оця загальна ситуація, так, з виведенням капіталів і релокацією бізнесів з Китаю. З іншого боку, Франція використовується загалом демократичними однодумцями як країна для певного стримування випадку великої війни. Тому що є цілі великі аналізи про те, як будуть реагувати демократичні держави випадку китайського вторгнення у Тайвані або у Філіппіни, що зараз вкрай актуально. Так? От. І Франція тут якраз буде вигравати роль стримування. Вони там залишаються, а випадку чого виведуть, ну, ви розумієте, як працює санкційна політика. До речі, а ви чули звернення політиків з Тайваня, які закликали Сполучені Штати Америки підтримати Україну? Україну у війні Росії проти України. І це символічно. От як на мене це прозвучало досить символічно. Тайвань, який сам перебуває під можливим ударом, та? І під загрозою, ну будемо так говорити, під достатньо великими ризиками закликав підтримати Україну. Тобто вони там чудово розуміють, що в світі відбувається такий ланцюжок, і Україна зараз є форпостом, який стримує подальше розширення війни планетою. Безумовно, знаєте, китайці часто кажуть, що їхня позиція з приводу України чітка і послідовна. Так насправді чітка і послідовна позиція у Тайваню, який з першого дня повномасштабного вторгнення висловив підтримку України. І, власне, це була заява міністра закордонних справ Джозефа У на підтримку України про те, що Сполучені Штати мають вирішити свої внутрішні питання для того, щоб розблокувати для нас більше підтримки. Ну тут нема нічого дивного. Тайвань є прихильником демократії. Тайвань робить усе, щоб підтримати Україну, і Тайвань пропонує велику поміч, і надає цю поміч Україні, наскільки може, настільки, де ми не чинимо опору від тайванської допомоги.
Так, колись прем'єр Британії Вінстон Черчилль сказав, що якщо Гітлер переможе Британію, це відкриє йому дорогу для наступу на решту світу. От в Тайвані, мені здається, це чітко розуміють, хоча самі перебувають під загрозою. Ви вже двічі згадували Індію, так? Що ми фіксуємо? Ну, це взагалі дуже цікава геополітична історія. Дві найбільші за населенням країни світу, так? Індія і Китай. Чи фіксується зростання певної напруженості між цими країнами останнім часом, в тому числі щодо штату, який називається Аруначал Прадеш? Прадеш. Так, які процеси там відбуваються і до чого це може призвести в стосунках між Індією і Китаєм? Ситуація складна. Китай завжди ненавидів Індію. І навіть якщо у нас раніше були такі тенденції, що вони діяли певною мірою спільно, нині це не так. Індія розвертається в бік демократії, підписуються численні безпекові, оборонні, економічні, технологічні угоди зі Сполученими Штатами. А доктрина США зовнішньополітична передбачає те, що Індія за наступні 50 років стане найважливішою державою на планеті з огляду на економіку та безпеку. Тому це вже стратегічне планування. Китай це усвідомлює, він бачить, що капітали масово виводяться в Індію, що Індія виходить з системи інтересів БРІКС, да, так званого, і може дуже скоро утворити ще більш сильне оборонне партнерство США, Японію та іншими демократичними державами, і починаються в нас тут дуже дивні процеси. Тобто в нас є Аруначал Прадеш, це територія індійська, індійський штат, який Китай зараз активно намагається називати своєю територією. Раніше вважав її своєю за результатами війни 1962 року там між Індією і Китаєм, але нині він прям вкрай агресивно робить заяви, що от нема штату Аруначал Прадеш, є там якісь китайські чи цинань, неважливо, як вони їх називають, не існує взагалі таких китайських позицій. Бо більше вони взагалі кажуть, що цей штат частина китайського Тибету. Чи існує китайський Тибет? Звісно, ні. Є окупована тибетська держава за наслідками китайського вторгнення. От. Але ж це не обмежується тільки Аруначал Прадешем. Це взагалі про цю міжкордонну лінію Китаю і Індія. Це і Аксай-Чін, і напруга, яка там відбувається. Це історія з Мальдівами, які нині підкорилися Китаєм. І, знаєте, нас часто там люди думають, Мальдіви – якийсь відпочинок. Ні, не відпочинок. Китайська військова база, яка нині буде будуватися на цій території. Загравання Китаю з Непалом, там змінилась коаліція, і вони там теж намагаються робити провокації. Хочуть втрутитися в Бутан нині. Ну, тобто Китай намагається оточити Індію з усіх сторін. Це певним чином помста, і це недопущення інтеграції Індії в американську економічну мережу. Бо зараз багато цих каналів поставок, вони будуть йти через Індію. І тут, мабуть, якщо говорити про те, що Китай намагається якби оточити Індію з усіх боків, варто згадати і Шрі-Ланку, та, яка також є такою, ну скажімо так, достатньо в Шрі-Ланці вважають Китай стримуючим фактором щодо Індії. Будемо так говорити. Китайці будуть це використовувати? Звісно, ну тобто Шрі-Ланка – це взагалі проблема. Тобто загалом чимало людей в суспільстві Шрі-Ланки прагнуть працювати з Індією, але нині ж ситуація яка? І Шрі-Ланка дефолтна, там зараз нині постійно перевороти і протести через незмогу сплачувати китайські кредити. Тобто нині Шрі-Ланка – це те, що коли от нас часто обговорюють китайські кредити і Чорногорію згадують. Варто згадувати не Чорногорію, а Шрі-Ланку і їхню економічну ситуацію. І, звісно, Китай хоче будувати там військові бази. Так само, як і гуртування Китаю з Пакистаном. Взагалі в Індії є така вимога до США, і це означає вимога до всього вільного світу, згортайте відносини з Пакистаном, тому що для Індії це, власне, червона лінія. Звісно, нині індійський уряд прямо називає екзистенційну загрозу, пряму загрозу КНР, тобто риторика про Пакистан вона відійшла на другий план, але важливо працювати з тими, кого ми хочемо мати заоднодумців, і тут вибір дуже чіткий між Пакистаном та Індією. Чому Україна працює історично більше з Пакистаном, а Росія працює історично більше з Індією? Ну, тут треба от запитати, чому Кремль таку нав'язав політику свого часу. А ця політика буде змінюватися в зв'язку із тими факторами, про які ми зараз говоримо, і про те, що та Індії діватись нема куди, вона має дрейфувати до демократичного світу?
Ну, вона вже дрейфує. А питання за політику, ну, Америка робить усе для того, щоб поліпшити відносини з Індією. Чи робить це Україна? Ну, це складніше питання. Скажімо так, Україні вкрай бракує кваліфікованих спеціалістів, які б розбиралися з найбільш густонаселеними, з питаннями найбільш густонаселеної планети на країни на планеті. А нещодавній візит міністра закордонних справ, та Дмитро Кулеба побував в Індії. А він якимось чином впливає на порядок денний? Та, це, безумовно, дуже добре. Загалом було б чудово побачити візит президента України до Нью-Делі. Я знаю, що були такі очікування щодо саміту G20 в Індії, який частково бойкотувала КНР. От, також є відома інформація, що такий візит може відбутися, такі розмови донині ведуться. Те, що необхідна присутність будь-яка українських високих представників в Індії, це очевидно. Кажу, в 23-му році Індія перебила Китай за кількістю населення. Це дуже багато людей, це дуже багато думок, і можна уявити, яка кількість інформаційна необхідна, щоб отримати повну підтримку цієї держави. Тому що Росія там мережу розкидала величезно, а наша присутність там мінімальна. І з цим, безумовно, треба щось робити. Ну, ви, до речі, згадали Пакистан. Американці намагаються дружити із Пакистаном і з Індією. А в Нью-Делі роздратування з цього приводу, але при цьому самі американці визнають, що Пакистан їх досить часто вводить навколо пальця. Та? Тобто говорить про беззаперечну дружбу із Сполученими Штатами Америки, але досить часто підтримує радикальні рухи, притаманні цьому регіонові. Так? До речі, можна просто почитати мемуари одного з радників з національної безпеки президента Дональда Трампа, генерал-лейтенанта Макмастера. Він там це чудово описує. Та щодо європейської частини, повернімося до розмови Джозефа Байдена з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Ви сказали, що однією з реакцій з Пекіна було те, що Китай намагається повернути довіру до себе. Та яким чином він це може робити, зважаючи на те, що Китай так чи інакше підтримує Російську Федерацію в цій війні Росії проти України. Ну, підтримує, я сподіваюся, все ж таки не зброєю, а більше своєю такою дипломатично-нейтральною позицією. Ні, він підтримує Росію повністю, крім зброї. Тобто, варто тут речі назвати своїми іменами. Це підтримка на всіх рівнях, від економіки, фінансів, оборони до підтримки російської культури, їхнього юнацтва, юнармії і так далі, і всього, чого тільки можна. Але довіра до Китаю не повернеться, я думаю, вже ніколи. Ніхто в здоровому глузді не захоче інвестувати в цю державу, вести там справи за власної волі, або просто розвивати там якісь стартапи, або щось таке. Звісно, необхідно, як вже казав, якась кількість часу, від 5 до 10 років, доки не буде повномірно альтернатив Китаю в усьому регіоні та азійському, від Японії до Індії, Південно-Східної Азії, але довіри не буде. Інше питання, що Китай нарешті прийняв для себе з вимог Сполучених Штатів. Бо очевидно, що Китай – це та держава, яка може завершити війну за одним рішенням, за дзвінком Сі Цзіньпіна до Путіна про це. Але цього не відбулося. Для того, щоб це відбулося, треба було вдарити Китай з дуже багатьох аспектів. Остання крапка, як вже казав, це і повний провал китайських форумів. Ну, тобто це не сам факт провалу, а тенденції, які там прослідкувалися. А з іншого боку, це така останні цвяхи, які зносяться президентом Байденом в Китаї. Це наступного тижня саміт та за участі Японії, Філіппін у США. Це буде суттєве посилення їхнього тристороннього альянсу і безпрецедентне за 60 років розширення оборонної співпраці з Японією, яка вже і так на високому максимумі. Певною мірою Китай буде оточений однодумцями Сполучених Штатів, а Тайвань буде захищений. Бо у нас на півночі Японія, на півдні Тайвань, між ними на півдні Філіппіни, між ними Тайвань. І, власне, коли у нас ця перша безпекова лінія острівна є настільки потужною, ну, Китаю складно рухатися. Тому треба от робити якісь такі заяви, як він робить, про мир. А Україна звучала і в контексті, власне, заяви президента Байдена, але там акцент був на тому, що Китай підживлює російські ВПК. Це важлива теза, що цей акцент був. А Китай просто заявив, що вони обговорили Україну.
Але я думаю, що це дуже важливий момент. Ми побачимо найближчими тижнями результати цього процесу. Я думаю, що це також про участь Китаю в формулі миру, чого хотів уряд України. Ну, будемо дивитися. Тобто, я все ж таки розглядаю цей дзвінок як такий сигнал про те, що Америка змогла додавити, да, ці спроби Китаю маніпулювати домовленостями у Сан-Франциско. Ну і знаєте, що позитивно, як на мене, це те, що американські і європейські партнери тут консолідовано виступили, тому що з Парижа в напрямку Китаю прозвучало приблизно те ж саме. Франція очікує від Китаю чітких сигналів для Росії щодо війни в Україні. Озвучена позиція Французької Республіки, вона в унісон озвучена з Сполученими Штатами Америки. Можна сказати, що це призведе до такого подвійного ефекту. І, власне, ми з вами про це говорили, та, чи європейці реагують зараз на зміни політики Сполучених Штатів економічної по відношенню до Китаю. Та, от, наскільки це справді посилило сигнал з тим, щоб дати зрозуміти Пекіну, чого хочуть євроатлантичні партнери? З моменту, відколи президент Байден переміг на виборах, власне, Америка і Європа діяли один голос з питань КНР. Можливо, на початку вони узгоджували ці аспекти, але з 24 лютого 2022 року це фактично один голос. І Європа часто, навіть більш різко говорила від Китаю, ніж Сполучені Штати. Тобто ще більше озвучували. У нас була заява, власне, Шарля Мішеля, так, коли під час останнього саміту КНР-ЄС в Пекіні, і там фактично прозвучало таке, що вимога, і це Урсула фон дер Ляйн також та разом з ним була, що ЄС закликає Сі Цзіньпіна використати весь свій особистий вплив на Росію для того, щоб зупинити російську війну. Коли вже такі речі пробиваються в офіційні стейтменти, ну, це вже означає, що ЄС просто вкрай роздратована тою реальністю, яка є. Коли Китай продає Росії все, що можна, купляє російські товари, підживлює їхню економіку, як вже нині в нас офіційній доктрині є, та в заявах США, підживлює російські ВПК для ведення війни в Україні, і Китай робить вигляд, що він нейтральний, він на сторонах конфлікту. Ну, якщо ви розбудовуєте російські ВПК для знищення українських міст, вбивства українців, ну, певно, що ви є стороною в цьому процесі і ніяк не нейтральна. Але всі хочуть вивести це в таке дипломатичне стабілізаційне русло. І от саме тому цей дзвінок, він демонструє важливість цієї точки, в якій ми знаходимося нині, і дуже цікаво, що буде далі. А коли ви кажете, що Китай купує товари з Росії, передовсім це нафта? Нафта, газ. Чи щось є? Ці... Енергоносії насамперед. Тобто це всі, які тільки можуть бути, і я думаю, зараз точно цифри ці не назву, але вони, звісно, в рекорді. Тобто, певним чином, Китай перекриває потребу Росії в західних ринках. А історія з Соколом, та, з російською нафтою, яка мала продаватися в Індію, Америка наклала санкції, Індія відмовилась, Китай все викупив. Ну, тобто це абсолютна демонстрація. Та? Для Китаю цей ринок, він не є вкрай таким стратегічним, там нарощується, але ми ж маємо 240 мільярдів товарообігу з 23 рік. Це шалені мільярди. Вони не в порівнянні йдуть близько з кількома мільярдами України в продажах з товарообігом з Китаєм. І тут все очевидно, мені здається. Росія традиційно продає енергоресурси, ну, передовсім, це нафта, безсумнівно. І таким чином намагається вирівняти свій торговельний баланс. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», з нами був на зв'язку. Артуре, дякую дуже. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.